Партія Себастьяна Курца виграла позачергові вибори в Австрії. За повідомленням МВС країни, очолювану ним народну партію підтримали близько 38,5% виборців. На другому місці – соціал-демократи, а третю сходинку посіла правопопулістська партія «Свободи». Попри високі результати для формування уряду, політсилі Курца знову доведеться домовлятися про парламентську більшість. Кого до неї запросять, питання поки що відкрите. Попередня коаліція за участі правих популістів розпалася навесні, коли ЗМІ поширили компромат на її лідера і тодішнього віце-прем'єра Гайнца Крістіана Штрахе. На відеозаписі політик спілкувався з нібито багатою росіянкою, яка пропонувала гроші і підтримку на виборах в обмін на політичні послуги.